Конфісковані активи РФ. Що це за майно і скільки загалом таких активів в Україні на сьогоднішній день? Про це буду говорити з Людмилою Дараган, заступницею голови Фонду держмайна України. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Отже, скільки на сьогоднішній день активів РФ перебуває у сфері управління фонду? І взагалі, що це за об'єкти? Наразі у сфері управління фонду перебуває 136 активів, вилучених у російських олігархів. Це різні активи. Це і рухоме майно, автомобілі, трактори, комбайни, нерухоме майно, квартири, приміщення складські, логістичні. Це великі компанії. Наприклад, коли були вилучені активи олігарха Шилкова, ми отримали компанії титанової галузі, такі як, наприклад, Демурівський гранічно-збагачувальний комбінат. Саме на цьому комбінаті добувалась титан, який потім збагачувався і використовувався для ракет в Росії. А от хочеться уточнити, от з приміщенням, яке було посольством РФ на Повітрофлотському, як це приміщення, до чого воно відноситься, який його статус? Це приміщення не відноситься до активів фонду державного майна. Я не можу прокоментувати абсолютно точно, що з ним відбувається. Знаю з засобів масової інформації, що Київрада приймала рішення про вилучення земельної ділянки. Але наразі це не наш актив, тому коментувати я не можу. Пані Людмила, тоді повернемося до того майна, яке ваше. Напередодні фонд поповнився майном одного з російських пропагандистів Артемія Лебедєва. Розкажіть нам докладніше про це. Так, дійсно, ми отримали нерухоме майно Артемія Лебедєва. Це дві квартири. Одна з них знаходиться на Ярославовому валу, друга квартира знаходиться на вулиці Саксаганського. Отримали в розпорядження на користь держави. І от розкажіть нам, от далі, що відбувається з цими активами, з нерухомістю? У кожного актива своя доля. Фонд держмайна отримує активи або для здачі в оренду, або для продажу, приватизації. Наразі законного механізму здачі приватизації, продажу квартир не існує, тому ми вносимо зміни до законодавства для того, щоб продавати квартири олігархів. Зараз ми можемо їх поки що тільки здавати для того, щоб вони приносили користь і гроші державі. Великі активи, такі як, наприклад, Ocean Plaza, це активи братів Ротенбергів. Ми отримали частку в статутному капіталі, акції, і готуємо зараз до продажу цей актив. Так само, як і підприємства. Наприклад, перше підприємство ми вже виставляли на продаж, це «Інвестагро». Поки що воно не продалося, але ми готуємося і будемо його продавати. Всі гроші російських олігархів мають працювати на користь України. Тобто все йде в держбюджет, я правильно розумію? Абсолютно правильно, у фонд відновлення України. Щодо інших напрямків роботи фонду, тоді оцінка майна. Наскільки ця послуга є затребуваною під час війни і яку роль на ринку оцінки відіграє фонд державного майна? Дуже дякую за запитання. Воно безпосередньо пов'язано з попереднім питанням. Тому що саме оцінка збитків від російської агресії наразі є дуже важливою. І нормативне забезпечення цієї бази оціночної для того, щоб після того, як ми переможемо, українські громадяни, український бізнес змогли звертатись до європейських судів і отримувати репарації від агресора. Фонд держмайна, повертаючись до вашого питання, фонд держмайна є регулятором ринку оцінки. Він здійснює контроль за діяльністю оцінщиків, забезпечує їх навчання, визначає рівень кваліфікації. Крім того, на базі фонду працює система видачі безкоштовних довідок про оцінку, оціночну вартість нерухомого майна, якою може скористатись кожен громадянин України абсолютно безкоштовно. Власне, чи є ця послуга зараз потрібною і популярною? Так, є, тому що кожен громадянин або
кожна людина, яка зараз хоче продати нерухомість, обміняти нерухомість, вона має прийти до нотаріуса із довідкою про оціночну вартість, яку, ще раз наголошую, можна безкоштовно отримати самостійно в електронному, на електронній базі фонду. Пані Людмила, нагадайте, будь ласка, що потрібно бізнесменам, підприємцям зробити, щоб потім от оцінити, як ці збитки, які нанесла Росія, щоб потім отримати компенсацію? В першу чергу необхідно зафіксувати цей збиток. Це дуже важливо, фіксація, для того, щоб встановити, що цей збиток був завданий саме через російську агресію. Після фіксації потрібно провести огляд професіоналами, ну, якщо це, наприклад, нерухоме майно, яке зазнало втрат, яке було зруйновано через російську агресію. Фонд розробив вже минулого року методику оцінки збитків підприємства упущеної вигоди від війни. Тобто оцінюється не тільки зруйноване майно, а оцінюється та упущена вигода, яку бізнесмен міг би отримати, але не отримав через російську агресію. Ви вже казали, що вносите зміни в законодавство для того, щоб продавати активи. А законопроект 7386, от яким чином він впорядковує ринок оціночної діяльності? Що він міняє для українців, які хочуть провести оцінку власного майна? Надзвичайно важливий законопроект. Він, по суті, нас переводить, Україну переводить в європейську систему оцінювання. Наразі в Україні, Україна зараз працює, всі оцінюючі працюють по закону про оцінку майна та майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні. В умовах військової агресії цей закон вже є застарілим, оскільки там використовуються не загально прийняті в Європі, в Америці засоби оцінювання. І коли буде прийнято законопроект 7386, ми фактично перейдемо на загальноміжнародні, загальновідомі норми оцінювання, які сприймаються в усьому світі. І на базі цієї оцінки, які будуть надавати наші оцінювачі, вона вже буде верифікованою і підходити для того, щоб бути доказовою базою в міжнародних судах. Чи відомо вам, чи стоять оці зміни до законодавства, ті, що ви пропонуєте, і про продаж, і про перезавантаження системи в першочергових в парламенті? Так, ми працюємо з нашими законотворцями. Власне, законопроект 7386 поданий народними депутатами. Один з основних авторів – це Олексій Мовчан. І розроблявся разом з фондом, стоять в першочерговому, вже навіть виносили на розгляд, але просто трошечки часу не вистачило. Сподіваємось, що найближчим часом ці зміни будуть прийняті. А як він гарантує перезавантаження професійної підготовки оцінювачів? Оцінювачі будуть навчатися по міжнародним програмам і будуть зобов'язані проходити це навчання періодично, тобто норми оновлюються, і всі оцінювачі будуть проходити це навчання в обов'язковому порядку, яке буде базуватись на міжнародних нормах оцінки. Пані Людмила, крім того, що хочу сказати, що ми закладаємо ще такий механізм, який буде сприяти доброчесності оцінювачів, тому що наразі жодного покарання за заниження вартості немає. Крім, ми можемо позбавити ліцензії, але через деякий час людина може перенавчатись і знову отримати цю ліцензію. А в цьому законі ми закладаємо механізм відповідальності за умисні дії щодо заниження ціни. Я вам дякую за всі роз'яснення і за те, що доєдналися до нас цим ранком. Це була Людмила Дараган, заступниця голови фонду Держмайна України.